Шановні коломияни, шановні гості нашого міста, ми вітаємо вас на Коломийському стадіоні «Юність» і вітаємо, зокрема, із поновленням матчів чемпіонату Івано-Франківської області з футболом. Сьогодні на нашому стадіоні зустрінуться команди «Покуття Коломия» та команда «Карпати» з Брошнів Осади. Номер 5 – Громуляк Андрій, номер 23 – Чиканський Денис, номер 4 – Гладенький Віталій, номер 14 – Гудак Степан, номер 3 – Гладенький Юрій, номер 9 – Локатир Олег, номер 7 – Пілянський Богдан, номер 8 – Луцький Андрій, номер 13 – Мельник Орест та номер 22 – Романишин Ростислав. Тренер команди – Пліщук, помічник тренера – Божовський. Склад команди «Покуття» Коломия. Номер 99 – Плетеницький Микола. Номер 15 – Ковальчук Петро. Номер 5 – Лука. Так,
Заміна в команді Покуття Коломия. Поле покидає автор забитого м'яча Олександр Савчук, номер 30. Замість нього під 91 номером на поле виходить Мирослав Камрацький. Відбулися зміни по ходу проведення заміни, коли покинув Мирослав Камрацький, номер 91, замість нього вийшов Андрій Петранюк, номер 35.